Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Рада вітати вас на казковій сторінці освітньої технології «Росток». Отож, розпочнемо із казки. Одного разу букви, що позначають приголосні звуки, вийшли на прогулянку. Вони так захопилися розвагами, що вирішили трохи попустувати. І у деяких словах однакові букви стали поряд. Тоді утворилися такі слова. Порівняй. Жити – життя. Шити – шиття. Мити – миття. Діло – безділля. Що незвичайного ви помітили у словах другого стовпчика? Дійсно, у них зустрічається дві однакові букви поряд. Чому ж потрібно писати дві однакові букви? У цьому ми спробуємо сьогодні розібратися. Послухайте уважно, як вимовляються слова, і зверніть увагу, як вимовляються дві однакові літери. Життя, шиття, миття, безділля. Що ви помітили? Так, однакові букви вимовляються протяжно. В українській мові зустрічаються слова, де дві однакові літери стоять поряд. Тоді вони позначають один м'який подовжений звук. У нашому випадку скісна рисочка означає, що звук м'який, а дві крапочки, що він подовжений. Тобто вимовляти його потрібно трішки довше, ніж звичайний звук. Такі звуки в звукових схемах позначаються двома рисками і двома крапочками. Дві риски, ви знаєте, це м'який звук, а дві крапочки – це подовжений звук. М'який подовжений звук. Розгорніть свої зошити на сторінці 55 і на чарівному граматичному дереві знайдіть листочок, в якому розповідається про правильне написання слів із подовженими м'якими приголосними. Обведіть цей листочок. Так, ось він, листочок номер 3. А тепер зі слів, що розміщені на травичці на 54-й і 55-й сторінці, знайдіть слова і з'єднайте їх кольоровим олівцем із третім листочком. Перейдемо до виконання вправ. Перше завдання на сторінці 56. Списати слова, правильно записуючи у них дві однакові букви. Спочатку прочитаємо правильно запропоновані слова. Дві однакові літери вимовляй подовжено. Зілля, насіння, галуздя. Зверніть увагу, що галуздя – це сухе віття, гілочки, які спадають із дерев. Натисни відео на паузу і запиши правильно ці слова. У другому завданні випишіть слова з двома однаковими буквами із запропонованих прислів'їв. Прочитаємо ці прислів'я. Знання робить життя красним. Красним мається на увазі не червоним, а красивим, адже життя без знань зовсім не гарне.
Адже без знань, я б додала, що без умінь, досягти успіху у житті зовсім неможливо. Які слова з двома однаковими літерами зустрічаються в цьому реченні? Натисни на паузу і запиши ці слова у своєму зошиті через кому. Тепер прочитаємо наступне прислів'я. Є терпіння, буде й уміння. Як зрозуміти його значення? Звичайно, будь-яка справа вимагає терпіння. Адже, можливо, не один раз прийдеться повторити виконання тієї чи іншої роботи для того, щоб досягти врешті-решт бажаного результату. Адже з першого разу, на жаль, справа до кінця не доводиться. Які слова із двома однаковими літерами ви зустріли у цьому реченні? Це слова «терпіння» та «уміння». Запишіть ці слова у своїх зошитах через кому. Третє завдання. З'єднай слова з відповідною схемою. Познач на схемах поділ слів на склади і спиши слова з двома літерами. Спочатку я пропоную з'єднати слова із схемами і поділити слово на склади. Міркуй так. Слово «навчання». Я назву по порядку всі звуки в цьому слові, які я чую, і подивлюся, яка ж звукова схема підходить до цього порядку звуків. Н, А, В, Ч, А, Н, А. Я бачу, що до слова «навчання» підходить друга звукова схема. З'єдную це слово із схемою і ділю його на склади. Пригадуйте, як ділили на склади оплесками або підставляли під підборіддя долоню і торкалися долонею, верніше підборідком долоні. Навчання. У слові три склади. Ми їх поділили прямими рисками, можна поділити при бажанні дужками внизу. Наступне слово – лисеня. Знову ж таки, вимовлю послідовно усі звуки в цьому слові. Л, И, С, Е, Н, А. Підходить до слова перша схема. З'єдную слово «лисеня» зі схемою і ділю його на склади. Ли, се, ня. Знову ж таки, як бачимо у слові, три склади. Міркуючи таким чином, з'єднай решту слів із звуковими схемами. Поділи схеми на склади, а у вільному рядочку у зошиті спиши слова з двома літерами, тобто з м'якими подовженими буквами. Працюй уважно. Четверте завдання. Встав пропущені букви. Прочитай слова і подумай, яких літер не вистачає, щоб слово вимовлялося подовжено. Взуття, обличчя, каміння, гілля. У п'ятому завданні сорока білобока принесла у своєму дзьобику слова, які потрібно написати під диктовку. Отже, уважно запиши ці слова через кому у своїх зошитах, а потім перевіримо, наскільки ти зрозумів
правило написання слів із м'якими подовженими звуками. І так, перше слово записуй з великої літери. Гілля. Гілля. Ставимо кому. Наступне слово. Життя. Життя. Кома. Знання. Знання. Кома. Рілля. Рілля, діти, це виоране поле, зораний шар ґрунту. Називають рілля. Кома. Зілля. Зілля. Кома. Далі записуємо. Волосся. Пішли більш складні слова, будьте уважні. Волосся. Наступне слово. Читання. Читання. Кома. І останнє слово. Навчання. Навчання. Поставимо крапочку. А тепер перевірте правильність написання слів із м'якими подовженими буквами. Зверніть увагу, що якщо в слові ми вимовляємо звук подовжено, то він позначається двома однаковими буквами. Цей звук м'який. Для того, щоб він був м'який, хоча ми і чуємо в кінці звук А – гілля, але для того, щоб Л був м'яким, ми записуємо буковку Я. Так само життя. Ми чуємо в кінці звук А, але щоб Ч був м'яким, потрібно записати буковку Я. Зверніть на це увагу. На завершення першого року навчання дітки-першокласники мають засвоїти правильне написання деяких слів української мови. Давайте познайомимося із цими словами. Читаємо разом. Бабуся, бджола, виразно, влітку, зверніть увагу, разом пишеться це слово, ворота, правильно наголошуємо слова, гумка, ганок, ганок, подвір'я, ґрунт, якщо слово складається з одного складу, а в нього один склад, бо один голосний, значить, наголос у таких словах ми не ставимо. Запам'ятайте, в односкладових словах наголос не ставиться. Гудзик, джміль, знову ж таки, односкладове слово, наголос не ставимо. Дзига, дзьоб, дідусь, загадка, або загадка, подвійний наголос у цьому слові. Зозуля. Ім'я. Їжак. Квартирка.
Київ. Пригадайте, чому це слово записане з великої букви? Так, це назва міста. Лелека. Лінійка. Лялька. Новий. Олень. Олівець. Папір. Парасолька. Подруга. Посередині. Україна. Чому це слово ми записуємо з великої букви? Бо це назва країни. Правильно. Українська. А слово українська, запам'ятайте, пишеться з маленької букви. Бо Україна – це країна. А українська може бути мова, українська пісня, українська земля і ще багато чого українського. А Україна у нас одна. Фартух. Цукерка. Цукор. Якір. За бажанням, коли у вас буде вільний час, запропонуй своїм батькам продиктувати вам деякі із цих слів і спробуй написати їх без помилок. Сподіваюся, у тебе все вийде. А тепер оціни свою роботу з допомогою сонечка на 57-й сторінці. Після короткого відпочинку виконай завдання від зайчика. Надішли фото у звичайному зошиті і відправ вчителеві на перевірку. Ну що ж, я сподіваюся, що всі ви сьогодні запам'ятали, що м'який подовжений звук на письмі позначається двома однаковими буквами. А на цьому у мене все. Бувайте!